Усім привіт! Мене звати Сергій Волощенко. Сьогодні тестуємо один з найнезвичніших броньовиків на українських дорогах. Словосполучення «вінтажний броньовик» мабуть, звучить незвично, але саме такий зразок німецької інженерії я роздобув для фільмування цього разу. В 1979 році розпочався випуск найбільш культового позашляховика Мерседеса Ге-Вагена. І знаєте, що найкайфовіше, що сьогодні в мене в руках не просто машина першої генерації. В мене в руках броньовик, який створили на платформі короткої версії Кубіка. Цей Ге-Ваген реальний раритет. Його було випущено ще в 1976 році. Він захищав журналістів ще 20 років тому під час війни в Іраку і продовжує захищати журналістів і зараз під час війни в Україні. Згодом це не зовсім той кубик, до яких ми звикли на київських вулицях, тому що його випускали ще в до-АМГшну еру. Хоча це була найпотужніша версія до 1990 року, все одно вона мала тільки 156 кінських сил. І то це трошки такі прокачані версії, бо простіша мала 150 конячок. Для порівняння АМГ-63 сьогодні має 585 сил. Відчуваєте різницю, але як на мене, саме ось це справжній Ге-Ваген. Саме перша генерація. Виробляли Ге-Ваген на австрійському заводі Steyr Daimler Puch в місті Грац. Зараз там випускається вже третє покоління, але короткобазні версії пішли в історію. Хоча ще в другій генерації були не тільки дводверні, але навіть відкриті короткобазні модифікації. Проте броньовані версії Ге-Вагена, які використовувала німецька поліція, тоді виготовляла німецька ж компанія Rheinmetall. Цікаво, що цей Ге-Ваген належить Фіделісу Клойеру, власнику німецько-арабської компанії, яка випускає броньовики. Компанія називається ASC. Якщо пам'ятаєте, ми знімали броньований пікап Хорт на базі Land Cruiser 79. Це якраз було від цього виробника. Від себе ж я тільки хочу додати, що цей випуск підготовлено за підтримки перевіреного партнера «Авторія». Я придбав цей автомобіль близько 20 років тому, якраз перед початком війни в Іраку, бо мені саме потрібна була машина, щоб їздити там. У 2003-му ми перефарбували автомобіль, бо його оригінальний колір був біло-зелений, адже це машина німецької поліції. Ми перефарбували її в білий колір і літаком доставили до Іорданії, а потім Мерседес вже своїм ходом приїхав у Багдад, де ми його і використовували. У мене в Києві є ще один такий же автомобіль, а також чотиридверна версія Ге-Вагена. Але то значно новіша машина з іншою концепцією бронювання. Адже тоді ідея була в тому, аби встановлювати броньовані кузова на раму позашляховика. І це дозволяло використовувати важкі кузови. Така концепція народилася, коли в Німеччині була проблема із терористами. Всі ці машини було обладнано бійницями у вікнах, куди можна було просунути зброю. І був навіть люк в даху, звідки стрілок міг вести вогонь із крупнокаліберної зброї. І такі броньовики були запарковані біля міністерств, посольств, аеропортів. Багато з них, я думаю, мінімум 100 переробили. І що найцікавіше для України, це зробила компанія Rheinmetall. Тобто раму розробив Мерседес, а кабіну вже виготовив Rheinmetall.
І ми знаємо, що представники Rheinmetall щойно відвідували Україну з наміром відкрити тут завод з виготовлення танків. І це крутий прецедент. І ще цей броньовик дуже якісний. Німецька якість. Тут дуже товсте скло на 50 мм, 8-мм сталева броня, і за сьогоднішніми стандартами його можна кваліфікувати як VR-7. Щоправда, в той час не існувало концепції бронювання підлоги. Тому ми додали 8-мм плиту в підлогу. Від цього броньовик став трохи важчим. Але це і досі дуже приємний в керуванні автомобіль. Ми давали цю машину журналістам для місії на Сході, але зараз журналістам більше подобається Land Cruiser 200, в якому більше місця і 4 дверей. Тому зараз ми більше використовуємо Gewagen, аби їздити самим, наприклад, в Краматорськ чи на південь. Наш броньовик ми вже заправили якісним пальним, а от ведучого іще ні. Дякую, ВОК, за те, що каву можна навіть коли не можна. І наскільки я знаю, кава без кофеїну поки що є тільки на київських заправках. Але чекаємо на розширення. І що важливо з кожного напою, який клієнт купує в горнятку Мега, ВОК відраховує 5 гривень у фонд, з якого будуть придбані БПЛА «Панішер». Рядна мерсівська шістка, 2,8 літра, 150-156 кінських сил. Цікаво! Тут видно ось цю типову мерседесівську організацію підкапотного простору. Ліворуч тебе немає нічого, що може нагріватися, тому що тут випускний колектор. Все, що повинно бути холодним, в тебе праворуч. Карбюратор і все навісне обладнання. Знову ж таки видно, що це не інжектор. Ось у нас трамблер знаходиться, величезний повітряний фільтр. Ви бачите, ось впуск, відповідно, глибина броду суттєва. Я думаю, що це легко 70 см. Справжній позашляховик. Основу ж лінійки до 1990 року становили 4-циліндровики. З 7 моторів було 4 бензинових агрегати і 3 дизелі, навіть один на 5 циліндрів. І через простоту і невибагливість моторів перший Gewagen вважається одним із найвитриваліших і найнадійніших авто не тільки в історії марки, але й німецького автопрому. Відверто відчувається, що це машина з минулого. З моєї молодості, фактично, тому що зараз все це сприймається незвично, але колись це була норма. Подивіться на цей дизайн Gewagen, на ось цю вертикальну панель приладів. В деяких версіях тахометр був, але тут немає. Проте є ось ці важливі дві контрольні лампи, які показують активацію диференціалів, тому що в цьому авто блокується 3 диференціали. Реальний позашляховик. Без усяких компромісів. Незважаючи на те, що тоненьке кермо, мені дуже зручно їхати на цій машині. Знову ж таки, погляньте на ось ці крісла, які мають клітинку, як у мене, до речі, в Golf GTI. І за рахунок пласких боків, до речі, виробник каже, що машини з такими пласкими боками дуже легко бронюються. В цій машині ти в потоці відчуваєшся дуже впевнено. Тобто легко сприймаєш габарити і їхати на цій машині нічого складного немає. Навіть незважаючи на те, що тут додалося чимало ваги завдяки бронюванню. І якщо серійна машина заважувала на 1880 кг, то броньований варіант вже мав 3 тонни спорядженої маси. В машини механічна коробка передач на 4 швидкості. Пізніші версії вже отримали трансмісію на 5 швидкостей. Керування повним приводом покладено на ось цей важіль роздавальної коробки передач. Ось це у нас активація блокування диференціалів і традиційна гевагенівська ручка. А тут, в принципі, все зрозуміло. Тобто кнопки. До речі, да. Броньовані автомобілі. Послухайте, як ця штука заводиться. Я вже забув, що таке буває. А ранні версії
були карбюратор. Ви ось цей пізнаєте характерний звук, як заводиться машина? Не з першого оберту, а треба трошки покрутити. Але насправді я проїхався і мені подобається динаміка машини, незважаючи на додаткову вагу. Gewaggen в короткій версії 4-місний. Цікаво, що на задніх місцях в нас фактично стоять гоночні паси безпеки, тобто 5-точкові, але місця для колін дуже мало. Зате багажник прийнятного розміру. І ось тут в даху у нас є люк. Для того, аби полегшити заднім пасажирам вхід на другий ряд, є спеціальна клавіша, піднімаєш її догори, і крісло не просто нахиляється вперед, воно від'їжджає. Чому зараз не використовують цю концепцію? Це ж до біса зручно. Тобто повністю не тільки спинка, все крісло разом із подушкою фізично від'їхало вперед, і, будь ласка, в тебе купа місця, щоб вільно зайти на другий ряд. Рядний шестициліндровик. Це мотор серії М110, 156 чи 150, в залежності від того, електронне чи не електронне впорскування. Кінських сил потужності мається на увазі 230 Нм обертального моменту. Цікаво звучить, цікаво їде. Неброньований варіант був доволі швидким. На ті часи розганявся приблизно за 13 секунд. Цей, звичайно, через броню трошки повільніший, але в міському трафіку взагалі не відчуваєш ніякого дискомфорту, нормально їде. Але багато в чому також завдяки цікавим габаритам, тому що машина дуже висока, майже 2 метри. При цьому ширина тільки 1,70 м. Пласкі боки, тому ти дуже гарно почуваєшся в трафіку. Ми зараз чуємо, що на ямках жорсткувата підвізка, але це абсолютно адекватна ситуація для броньованих авто, де є додаткове навантаження на ходову. Відчувається, що машина ще з тих часів. По-перше, запах вихлопу, такий реальний бензин. Євро -5, я думаю, що яке-небудь таке. Інший момент, ви бачили, як гальмує без АБС-ки на мокрій дорозі, полірує асфальт те, що треба. Цікавий нюанс, в нього вибуває першу передачу. Доводиться притримувати на якихось підйомах, там, де є навантаження. Але це для класичної машини така нормальна річ. Передача, як я казав, в цій машині 4, в пізніших версіях було 5. З об'єму 2,8 тоді витискали цих 150-156 сил. Непогана цифра, хоча треба розуміти, що зараз Mercedes з тих самих 3 літрів, умовно кажучи, знімає 330 конячок, це вдвічі більше. Але і ціни на кубік зараз такі, що ворогу не побажаєш. Мінімальна вартість довгобазної версії, короткобазних зараз немає, 140 тисяч євро. Тоді цей неброньований кубик розганявся до 155 км на годину, а витрата пального становила десь 21 літр, це в міському режимі. Я думаю, що ця машина їсть більше, літрів 25. Неброньований можна було запхнути на трасі в 13. Дивно, що для ледве не найкращого позашляховика свого часу машина так гарно, слухняно їде асфальтом. Не забувайте, що спереду і ззаду в нас не розрізні мости. Це реальний офроудер з 3 блокуваннями диференціалів. Я не полізу на цій машині в багнюку через те, що це вже класика, раритет. Тут добре видно передній нерозрізний міст і поворотні кулаки. У Gewaggen при нерозрізних мостах була пружинна підвізка, а не ресори. Це давало більше комфорту і непогані ходи підвізки на бездоріжжі. Кліренс у Gewaggen тоді становив 215 мм. Так, що я ще забувся сказати. Бак у Gewaggen 75 літрів, це означає, що можна проїхати 400-450. Непогана цифра. Те, що
Класичні Гевагени, не дешеві. Навіть машини 86-87 року в Німеччині в гарному стані коштують 30, а то навіть 40 тисяч євро. Можна знайти дешевше, але треба розуміти, що все залежить від стану. Ще один момент. Mercedes випускав кузов серію V461. Це була версія кубика для військових, яка стоїть на озброєнні 63 країн світу. Ну і найголовніше, це не просто позашляховик, це ще й швидкий позашляховик, бо в 1982 році Геваген виграв саме з таким, до речі, мотором раллі Париж-Дакар. І пілотував його тоді легендарний Джекі Ікс. Я ж тільки хочу нагадати, що цей тест підготовлено за підтримки перевіреного партнера «Авторія». Я гарно влаштувався. Сижу в машині, а мій брат миє зовні. Класно, що кубік можна мити прямо з калюжі. Андрію, дякую. Вибач, що я в тебе такий поганий брат.